Друзі, маємо маленьку перемогу. Знищено 20 тисяч російських військових за час війни. Генштаб ЗСУ оприлюднив актуальні втрати ворога. Більше 700 ворожих танків, майже 2 тисячі броньованих машин більше ніколи не їздитимуть українською землею. ЗСУ збили 163 літаки та 144 гелікоптери. Ліквідовано 66 засобів ППО і 122 реактивні системи залпового вогню.